Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Аминь. Христос посеред нас. Є і буде. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми підійшли до цього Христа Господнього, який тут в нас сооружен, щоб поклонитися Йому, помолитися Богу. Ми пройшли іменно ту дорогу, як Господь свою хресну дорогу пройшов. І ми сьогодні пройшли цю дорогу, вислухали Євангелія всі і почули, що як Господь іменно проповідував Слово Боже для того, щоб ми всі вірували. Наша віра повинна бути в наших серцях. Тому що, коли ми будемо вірувати в наших серцях, молитися Богу, робити добрі діла, тоді і хрест Господній нам буде допомагати. Тому що хрест Господній – це сила на дьявола, на супротивні сили. І тому хрест Господній, який тут сооружен, завжди має велику силу духовну. І ми повинні молитися Йому, підходити до Нього і просити Його, щоб Господь завжди допомагав їм своїм хресним знаменням. Тому, коли ми молимося іменно хресним знаменням во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми призиваємо Святу Троїцю, яка є основополагаючим іменно духовною силою нашого буття. Тому що Дух, значить, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це завжди та сила, яка дає нам жити в цьому житті. Іменно віра повинна нам сприяти в тому, щоб ми могли з вірою і благовіллінням жити все життя по заповідям Господнім. І щоб, коли прийшов наш смертний час, щоб ми і цю віру сповідували на небесах. Тому всіх вітаю вас сьогоднішнім святом. Воздвиження в Христа Господня, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті. Хай Господь нас всіх благословляє. І всім на многоє благає літа. Многоє літа, літа, многоє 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 літа. Здравіє во спасеніє. Дорогі брати і сестри, зараз ми в честь цього свята будемо міруватися. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедро.